будемо скромними. Ми хочемо відродити літню столицю України. Ми переконані, що літньою столицею України є Криворівня. Чому? Тому що це унікальне село в Верховинському районі, де свого часу проводили і літні вакації, а фактично дуже багато, протягом 12 років знаходилися і Іван Франко, і Михайло Грушевський, куди приїжджала Леся Українка, де був художник Труш, де Гнат Хоткевич створював театр, де згодом Параджанов знімав «Тіні забутих предків». І я міг би перераховувати творчих людей, які приїжджали в Криворівню щороку на початку минулого століття, дуже довго. Тому що це справді надзвичайно гарне, надзвичайно красиве місце. Криворівня не є унікальною, і українці не є унікальними. Точно так само росіяни, представники російської інтелігенції, відпочивали колись в Коктебелі, бо завжди був приязний хазяїн, там це був будинок Волошина. Точно так само в Закопане приїжджала польська інтелігенція. І кожен народ має якесь таке місце, де завжди літом приємно бути, відчуваючи себе на своїй землі.